Вітаємо, шановні глядачі, на каналі «Епоха». Сьогодні ми поринемо у глибини китайської військової сили. Ця сила вражає своїми масштабами та технологіями, здатними впливати на весь світ. Від історичних до сучасних досягнень ми розкриємо деякі унікальні аспекти цієї армії, які дійсно заслуговують на вашу увагу. Приготуйтеся до захоплюючого погляду на військову силу Китаю, яка визначає його роль у сучасному світі. Народно-визвольна армія Китаю, НВАК, є найбільшою за чисельністю військовослужбовців у світі, маючи понад 2 мільйони активних солдатів. Це величезне військове формування є ключовим елементом національної безпеки Китаю і має значний вплив на світову геополітику. НВАК була заснована 1 серпня 1927 року, що ознаменувало початок боротьби китайських комуністів проти націоналістів під час Наньчанського повстання. Відтоді вона пройшла через багато трансформацій і модернізацій, ставши сучасною та високотехнологічною військовою силою. За минулі десятиліття НВАК брала участь у численних конфліктах, включаючи Другу китайсько-японську війну, Громадянську війну в Китаї та Корейську війну. Значне зростання чисельності армії відбулося після заснування Китайської Народної Республіки в 1949 році. У перші роки існування КНР кількість військовослужбовців стрімко збільшилася, оскільки новий уряд прагнув зміцнити свою владу і забезпечити обороноздатність країни. Пік чисельності був досягнутий у 1980-х роках, коли НВАК нараховувала понад 4 мільйони військовослужбовців. Однак згодом, у рамках реформ, спрямованих на підвищення ефективності та професіоналізації, чисельність була скорочена до сучасного рівня, який становить понад 2 мільйони активних солдатів. Китай займає друге місце у світі за розміром військового бюджету після Сполучених Штатів. У 2023 році військовий бюджет Китаю становив близько 225 мільярдів доларів, що підкреслює значущість оборонного сектору для країни. Ці витрати представляють собою значне зростання порівняно з попередніми десятиліттями і відображають прагнення Китаю зміцнити свою військову міць та забезпечити національну безпеку. З 1990-х років Китай постійно збільшує свій військовий бюджет, аби модернізувати Народно-визвольну армію Китаю – НВАК. Це зростання було особливо помітним з початку ХХІ століття, коли економічний підйом країни дозволив значно збільшити фінансування оборонного сектору. У 2000 році військовий бюджет Китаю складав приблизно 14,5 мільярда доларів, що вказує на більш ніж 15-кратне збільшення за два десятиліття. Основними напрямками витрат є розвиток сучасних озброєнь та військової техніки, включаючи авіацію, військово-морський флот, ракетні сили та кібервійська. Китай активно інвестує у розробку нових систем озброєнь, таких як п'яте покоління винищувачів J-20, авіаносці та надсучасні підводні човни. Окрім того, значні ресурси спрямовуються на розвиток космічних програм, що включають створення власної космічної станції та запуск супутників для військових цілей. Одним з найважливіших елементів китайської військової стратегії є зміцнення і модернізація ракетних військ, які відіграють ключову роль у забезпеченні стратегічної стримуючої сили. Китай активно розробляє міжконтинентальні балістичні ракети та гіперзвукові ракети, здатні подолати сучасні системи ППО. Збільшення військових витрат також сприяє професіоналізації армії та підвищенню рівня підготовки військовослужбовців. Військові навчання проводяться не лише на національному рівні, але й у співпраці з іншими країнами, такими як Росія, що дозволяє обмінюватися досвідом і покращувати бойову готовність. Попри вражаючі витрати, Китай стверджує, що його військова політика носить оборонний характер і спрямована на захист національних інтересів та забезпечення стабільності в регіоні. Проте швидке зростання військового бюджету викликає занепокоєння серед інших країн, що стимулює активні дебати щодо глобального балансу сил та майбутньої безпеки в Азійсько-Тихоокеанському регіоні. У Китаї існує обов'язкова військова служба, але більшість комплектування Народно-визвольної армії Китаю, НВАК, здійснюється на добровільній основі завдяки великій кількості бажаючих вступити до армії.
Обов'язкова військова служба для чоловіків була встановлена у 1955 році, коли уряд Китаю прийняв закон про військову службу, згідно з яким всі чоловіки віком від 18 до 22 років зобов'язані проходити військову підготовку та служити в армії. Проте на практиці, через величезний обсяг населення Китаю і високий рівень добровільного набору, потреба у призові залишається мінімальною. Китай має одну з найбільших армій у світі, налічуючи понад 2 мільйони активних військовослужбовців. Щороку сотні тисяч молодих людей вступають до лав НВАК, мотивовані патріотизмом, бажанням здобути освіту та кар'єрні можливості, які пропонує служба. Військова служба в Китаї є почесною і часто розглядається як шлях до соціального підйому, особливо у сільських районах, де можливості для освіти та роботи можуть бути обмеженими. Навчання та підготовка в НВАК є дуже інтенсивними. Новобранці проходять курс початкової підготовки, який триває від кількох місяців до року, залежно від спеціалізації. Після цього солдати продовжують навчання у своїх підрозділах, де вони отримують навички та знання, необхідні для виконання завдань. Армія забезпечує високий рівень технічної підготовки, включаючи навчання роботі з сучасними системами озброєння та технологіями. Переваги військової служби в Китаї включають не тільки професійні навички та досвід, але й доступ до освіти та соціальних пільг. Військовослужбовці та їхні родини мають пріоритетний доступ до медичної допомоги, житлових програм і освіти. Крім того, служба в армії часто допомагає у працевлаштуванні після демобілізації, оскільки багато китайських компаній цінують дисципліну, навички та досвід, отримані під час служби. Система обов'язкової військової служби також відіграє важливу роль у формуванні патріотичних цінностей і національної свідомості серед молоді. Військові паради, національні свята та інші заходи активно сприяють формуванню патріотичного духу та зміцненню єдності країни. Загалом, обов'язкова військова служба в Китаї залишається важливим елементом національної оборони, але завдяки високому рівню добровільного набору НВАК здатна зберігати свою чисельність і боєздатність без масового призову. Це дозволяє армії зосередитися на підвищенні професіоналізму та модернізації своїх сил, забезпечуючи надійний захист та стабільність країни. Солдати Народно-визвольної армії Китаю, НВАК, проходять інтенсивну фізичну та бойову підготовку, що включає навчання у військових академіях, які вважаються одними з найкращих у світі. Підготовка в НВАК є ключовим елементом, що забезпечує високу боєздатність і професіоналізм китайської армії. Перший етап підготовки новобранців починається з базової військової підготовки, яка триває близько 3 місяців. Під час цього періоду новобранці проходять сувору фізичну підготовку, яка включає біг, марш-китки, вправи на витривалість та силу. Крім фізичної підготовки, новобранці отримують базові знання про військову дисципліну, тактику, використання зброї та основи виживання на полі бою. Після завершення базової підготовки солдати продовжують навчання у спеціалізованих військових академіях та навчальних центрах. Однією з найвідоміших академій є Академія військових наук НВАК, заснована у 1958 році. Ця академія відіграє важливу роль у підготовці військових кадрів, а також у проведенні досліджень з військової науки та технологій. Іншою важливою установою є Національний університет оборонних технологій – NUDT, заснований у 1953 році. Цей університет спеціалізується на підготовці висококваліфікованих офіцерів у галузі техніки, кібербезпеки, ракетних технологій та космічних досліджень. NUDT відомий своїми досягненнями у сфері досліджень і розробок, що значно підвищує бойову ефективність НВАК. Солдати також проходять регулярні бойові тренування та навчання на полігонах, де відпрацьовуються різні сценарії бойових дій. Такі тренування включають стрільби, тактичні маневри, використання бронетехніки, артилерії та авіації. Військові підрозділи НВАК регулярно беруть участь у масштабних навчаннях, які проводяться як на національному, так і на міжнародному рівнях, часто у співпраці з арміями інших країн, таких як Росія, Пакистан та інші. Високий рівень підготовки дозволяє НВАК бути готовою до виконання різних завдань, включаючи оборону країни,
миротворчі операції, допомогу при надзвичайних ситуаціях та участь у міжнародних військових місіях. Завдяки суворій підготовці солдати НВАК демонструють високу дисципліну, професіоналізм та відданість своїй країні. Навчання та підготовка в НВАК сприяють формуванню потужної та сучасної армії, яка здатна ефективно реагувати на будь-які виклики та забезпечувати національну безпеку Китаю. Народно-визвольна армія Китаю, НВАК, має значний ядерний арсенал, який включає стратегічні ракети, здатні досягати цілей на великій відстані, включаючи міжконтинентальні балістичні ракети – МБР. Це важливий елемент національної безпеки і стримування, що робить Китай однією з провідних ядерних держав світу. Китай розпочав свою ядерну програму у 1950-х роках під керівництвом Мао Цзедуна, прагнучи зміцнити національну оборону та забезпечити стратегічний баланс у світі. Перший китайський ядерний випробувальний вибух був здійснений 16 жовтня 1964 року на полігоні Лоп-Нор, що зробило Китай п'ятою країною у світі, яка володіла ядерною зброєю. Згодом, у 1967 році, Китай успішно випробував свою першу термоядерну бомбу. Ядерна доктрина Китаю базується на принципі мінімальної достатності і невикористання ядерної зброї першим, що означає, що Китай зобов'язується не застосовувати ядерну зброю першим у конфлікті, але зберігає можливість завдання удару у відповідь у разі нападу. Це підкреслює оборонний характер китайської ядерної стратегії. Китай активно інвестує у модернізацію свого ядерного арсеналу, прагнучи забезпечити надійність та ефективність своїх стратегічних сил. Водночас Пекін підтримує міжнародні зусилля зі скорочення ядерних озброєнь та нерозповсюдження ядерної зброї, підписавши договір про нерозповсюдження ядерної зброї ДНЯЗ у 1992 році. Таким чином, ядерний арсенал НВАК є важливим фактором глобальної безпеки та стратегічного балансу, забезпечуючи Китаю вагому роль на міжнародній арені та здатність ефективно захищати національні інтереси.